можно вес, ніж можеш взять. Міціть сосну, а кублазом в оковах причуваєш. Ведь маєш право си упрять, ведіть при том, же си вольний, а ковтак. Людська глупость вшетку красне затраті, ведь си мислиш, же є щастє неможне. Твоя мудрость держи ласку в заяті, змені радость на буляве трапені. Вбивали слов страчених снов, похопіще тужиш.